Тимчасово окупованому Скадовську стався потужний приліт. Повідомляють про приліт по розташуванню офіцерського складу окупантів у приватному секторі. Ми поки чекаємо на офіційну інформацію, але зараз на своїх екранах ви бачите саме кадри цього прильоту, які оприлюднив радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. Бачимо величезні такі клуби диму. І ще раз наголошую, що це Скадовське і за попередньою інформацією вона, на жаль, поки не підтверджена. Будемо чекати на офіційну інформацію, але попередньо говорять, що приліт стався саме по будівлі, де базувався офіцерський склад Російської Федерації. Тож чекаємо і сподіваємося, що цей день 17 жовтня сьогодні буде бавовняним, адже розпочався ранок з того, що ми дізналися про прильоти по аеродромах у Бердянську та Луганську. У силах спеціальних операцій вже повідомили, що у Бердянську зокрема було пошкоджено 9 гелікоптерів. Мова йде про десятки російських військових, які зазнали поранені, там досі тривають ці рятувальні роботи, якщо можна так сказати. Ну і от з'явила ще новина із тимчасово окупованого Скадовська про приліти. Тож, можливо, 17 жовтня ми українці теж позначимо в своєму календарі як такий черговий бавовняний день для окупантів.